Кіберфахівці Служби безпеки України заблокували 7 груп у месенджерах, які допомагали уникнути мобілізації чоловікам призовного віку на Черкащині. Адміністрували телеграм-канали та групи у месенджері Viber мешканці регіону. Вони особисто повідомляли про заходи, які проводять співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки в області. Також для забезпечення постійного та безперебійного функціонування груп, поповнення їх більшої кількості підписників, надавали дозвіл іншим учасникам оперативно розміщувати інформацію, де працює ТЦК, та закликали чіткіше вказувати їх локації. В пабліку швидко ширилася інформація про місця перебування представників ТЦК та вручення повісток військовозобов'язаним, щоб попередити ухилянтів. Відомості та дані учасники груп збирали через власну мережу інформаторів серед мешканців Черкащини. Деструктивні канали набирали популярності. Кількість їх підписників складала від 250 до 12 тисяч. У ході оперативних заходів співробітники встановили особи адміністраторів груп, що перешкоджали мобілізації. Під час проведених обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили планшети та мобільні телефони з доказами протиправних дій. Наразі на підставі зібраних доказів трьом адміністраторам деструктивних груп повідомлено про підозри за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.